Доброго дня. Шановний український народе, шановні народні депутати, якщо влада буде продовжувати нинішню економічну політику, яка обіцяє Україні економічне зростання 1-2% на рік, то це означає, що свій 2013 рік ми наздоженемо в кращому випадку у 2021 році, свій 91 рік ми наздоженемо в 2030 році, а якщо Польща і Туреччина зупиняться у своєму розвитку, то ми їх наздоженемо десь в 2070 році. Вдумайтесь в це. Та політика економічна, яку сьогодні проводить влада, вона консервує бідність, вона робить Україну слабкою і вона зменшує довіру і повагу до України на зовнішній арені. Фракція Радикальної партії разом з однодумцями пропонує кардинальну зміну соціально-економічного курсу країни. Ми з кращими економістами країни напрацювали антикризовий план розвитку економіки, який передбачає абсолютно конкретні пріоритети, кроки і оцінку тих ефектів, які принесуть ці ефекти країні. Шановні колеги, цей антикризовий план зареєстрований в парламенті як постанова про зміну національної економічної політики, і він підтриманий усіма фракціями та групами українського парламенту, окрім «Батьківщини» і «Опоблоку». Ми запрошуємо єднатися навколо підтримки цього плану для того, щоб реально підвищити добробут українців, для того, щоб провести реальну, а не номінальну пенсійну реформу і підвищити рівень життя і тих, хто працює, і тих, хто знаходиться на пенсії. Уряд сьогодні пропонує пенсійну реформу, але сутність її полягає в обмеженні прав пенсіонерів, адже кількість тих людей, які будуть підпадати під отримання пенсії, по суті, буде скорочуватись. Бо час, який люди живуть в Україні, тривалість життя є надзвичайно низькою. Чоловіки в середньому живуть 66 років. Як про яку пенсійну реформу може йти мова в тому форматі, як пропонує уряд? Ми пропонуємо реальні кроки, чіткі галузеві реформи, підтримки українського виробництва. Ви знаєте, що ми з вами влітку минулого року підтримали законопроект, ініційований Радикальною партією, про ліквідацію дефіциту металобрухту в Україні. Цей закон працює. На сьогодні він вже приніс додаткових надходжень до бюджету понад 1 мільярд гривень, зберіг понад 20 тисяч робочих місць. Ми маємо його продовжити. Профільний комітет промполітики і підприємництва підтримав цю ініціативу. Ми з вами в цьому залі підтримали заборону на 10 років експорту лісу-кругляка з України. Цей закон вже приніс Україні 20% додаткових надходжень до бюджету, вже приніс сотні мільйонів додаткових інвестицій, тисячі робочих місць. Треба це продовжувати, а не продавати за якісь закордонні кредити, як це пропонує уряд. Тому треба продовжувати українську промислову економічну політику і на її основі будувати добробут громадян. Запрошую